Ситуація погіршуватиметься. З ким планує воювати Дональд Трамп? Трамп не ізоляціоніст. Йому просто не подобаються війни, які йому не вигідні. І найголовніше, що потрібно пам'ятати про американську політику, це те, що наші політики брешуть, як і всі інші. Буквально, нічого з того, що Трамп говорив під час передвиборчої кампанії, не зв'яже його якимось зобов'язаннями, особливо тому, що це його останній термін на посаді президента. Трамп не ізоляціоніст, йому просто не подобаються війни, які йому не вигідні. Антивоєнні настрої, які він експлуатує, пов'язані з гнівом сільських мешканців, які спостерігають за тим, як їхні дітей відправляють проливати кров в Іраку. В той же час, як жителі передміст, які змогли краще скласти стандартизовані тести, вступають у Гарвард та Єль. Ось чому я прогнозую гарячий конфлікт з Іраном у 2025 році, якщо Тегеран не стане поспіхом ядерною державою. Значна частина тих багатих донорів Трампа, людей, яких він насправді обслуговує, тому що вони можуть щось зробити для нього. І йому подобається змушувати їх схиляти перед ним коліна. Як і раніше, переконані, що США непереможні, тільки їхні лідери продовжують вибирати неправильні війни. У їхніх очах правильними є війни, які веде Ізраїль. І, звісно, є ще великий страшний Китай. Знаєте, такий білий кит, недосяжна мета. Янки та американців з іржавого пояса в обох партійних командах. Незалежно від того, що там спробує зробити насправді, йому буде дуже важко провести свою законодавчу програму через настільки тісно розділений уряд. Те, з чим зіткнувся Байден під час свого короткого перебування в ролі Рузвельта, Трамп незабаром випробує і на собі. Американські інститути не можна виправити з волі випадку. Природна стратегія виживання демократів залежатиме від задіяння сили філібастера, стратегічної взаємодії з республіканцями, обраними в хитких округах, щоб блокувати законодавство про культурну війну і максимального використання прав штатів, щоб загальмувати всі спроби Трампа. Коли настане 2026 рік, майбутні проміжні вибори заморозять більшість законів у Палаті представників. На жаль, Київ просто не зможе розраховувати на нове фінансування з боку Сполучених Штатів. З іншого боку, це не матиме значення, якщо до кінця січня він отримає заморожені російські активи і кілька тисяч американських бронемашин. Сотні мільярдів доларів, які Україна може отримати від активів орків, набагато перевищують ту частку річних витрат Пентагону, яку США виділяли досі. Парадокс полягає у тому, що статус Байдена як кульгавої качки, а це прізвисько президента США, який невдовзі залишає свою посаду внаслідок програшу чергових виборів або вичерпання свого права висувати на них свою кандидатуру, та його власна спадщина значною мірою зруйновані, що в підсумку може виявитися надзвичайно корисним для України. Стратегія групи Салівана, Блінкена, Бернса зазнали краху. Тож, зараз саме час коригувати курс, поки Байден може це зробити. Зняття обмежень на використання підрядників в Україні було хорошим першим кроком, до речі. Тепер дайте Україні кілька сотень танків М1 А1 Абрамс і близько тисячі М2 Бредлі, а також стільки ж М113 і Страйкерс. Якщо у танка немає системи активного захисту і засобів радіоелектронної боротьби, то це застаріла смертельна паска, в якій жоден американський солдат не повинен вирушати на війну. Для українців у польових умовах навіть старе американське спорядження краще за радянське, а вже тим паче ніякого. Більше спорядження на складах також означає більше військ, які можуть бути обмундировані. До нещодавнього пакету допомоги було включено ще 200 страйкерс, що є гарним початком, але все ж цього достатньо лише для часткового оснащення двох бригад. Надалі, якщо Трампу дадуть зрозуміти, що відмова від України виставить його до смішного слабким, він не буде ухилятися від підтримки, щоб він не писав насправді у соціальних мережах. Насправді, в Україні в цій ситуації на руках справжній козир. Тут, насправді, є певна гра слів. Трамп англійською означає козир і співзвучні прізвища нового президента. Що більше вона зробить для того, щоб утруднити Путіну переговори, то більше Трампа буде втягнуто у програшну боротьбу, намагаючись домогтися навіть короткочасного припинення вогню. Кожен,
Хто хоч трохи стежив за ситуацією з 2015 до 2021 року, знає, як швидко загострюється інцидент на лінії зіткнення. Нещодавні публічні вестощі Зеленського на адресу Трампа тактично правильні, хоча, як я очікую, він скоро поплатиться за це в американських засобах масової інформації. Але американські експерти все одно вже повітно відійшли від України. Тож, їхня незацікавленість може виявитися не такою вже й великою втратою, особливо з огляду на те, що підтримка Європи матиме набагато більше значення надалі. Обрання Трампа – це найкращий результат для Європи, який тільки можна собі насправді уявити. Це удар по зубах, який, схоже, нарешті змусить лідерів континенту взяти себе в руки. Більше європейські лідери не зможуть спокійно уникати відповідальності, вважаючи, що Америка завжди прийде їм на допомогу. Правляча коаліція Німеччини, очолювана невдалим клоном Байдена Олафом Шольцем, буквально щойно розвалилася. Якщо пощастить, наступної весни у Берліні з'явиться по-справжньому проукраїнський уряд. Німеччина – багатопартійна демократія, де коаліції є правилом, і традиційні правоцентристські консерватори можуть, до речі, і будуть працювати з лівими партіями, щоб блокувати ультраправу партію для, ну, альтернатива для Німеччини – AfD. З огляду на те, що центристська партія в його коаліції відкрито відкидає позицію Шольца щодо призупинення постачання крилатих ракет «Таурус», а правоцентристський опозиційний ХДС цілком згоден з необхідністю відправити їх в Україну, можна припустити, що нова правляча коаліція Німеччини може зіграти вирішальну роль у боротьбі з Путіним. Європа має деякі проблеми, але є аспекти Федерації ЄС, які виявляються кращими за американську, або ж, принаймні, ну, знаєте, такими, більш гнучкішими. У межах НАТО можна створити оборонне угруповання, уповноважене безпосередньо співпрацювати з демократичними країнами Тихоокеанського регіону і обходити стороною проблемних членів, які, наприклад, потурають Путіну. Обмін технологіями, промислове співробітництво і навіть деякі спільні розгортання цілком можливі. У сукупності сильні демократичні країни НАТО і Тихоокеанського регіону мають більшу економіку, ніж Сполучені Штати. Японія має побачити значну вигоду у тому, щоб уникнути необхідності нарощування деяких аспектів свого оборонного потенціалу, якщо вона внесе, скажімо, 1% свого річного ВВП у міжнародну оборонну коаліцію. Оскільки північно-корейські війська перебувають у Курській області, Південна Корея тепер теж зацікавлена в перемозі України, а її арсенал дуже великий. Лідерам Сполучених Штатів доведеться засвоїти сувору істину. Світ може чудово обійтися без Америки. Процес адаптації буде важким, але після пандемії і воєн, що спалахнули по всьому світу, старий спосіб ведення справ уже явно зазнав краху. Державний борг Америки досяг дуже небезпечного рівня. Високі процентні ставки у США зробили долар настільки привабливим активом, що американська економіка стала фактично канібалом для решти світу. Інфляція стримувалася багато, в чому завдяки імміграції. Зрештою, поєднання внутрішньополітичної дисфункції, хижацької практики американських корпорацій і геополітичної невизначеності позначиться на курсі долара. Якщо відбудеться масштабний відтік капіталу, подібний до припливу в роки високих процентних ставок, стережіться США. Навіть якщо відсоткові ставки не впадуть надто низько, відчуття ажіотажу і приплив енергії на фондовому ринку після обрання Трампа мине, і незабаром ситуація стане цікавою. Трамп ще не раз пошкодує про те, що обійняв свою посаду посеред глобального хаосу. Він переміг не тому, що в нього венце там чи маска є ефективні політичні рішення або мільйони нових виборців, а тому що демократи так обурливо відмовилися співпереживати середньому американцю, що 10 мільйонів виборців, як проголосували за Байдена 2020 року, цього разу залишилися вдома. Навіть більше, ніж я, наприклад, передбачав. Удачі вам, люди Трампа, у спробі домогтися хоч чогось, якщо ви випотрошите федеральну бюрократію і заповните її некваліфікованими лоялістами. На той час, коли ваші нові призначенці з'ясують, де їхні зади, натиск судових позовів зв'яже їм руки. А якщо Трамп дійсно спробує продати Україну, він
знайде безліч європейських лідерів, готових вступити у гру і заповнити порожнечу. Подібно до того, як це роблять губернатори деяких штатів, таких як, наприклад, Каліфорнія. Зараз, коли Національна демократична партія перебуває у розпачливій розрусі. Це просто закони політичних ринків у дії. Природа не терпить вакууму влади. Завдяки прийдешньому перезавантаженню Америка втратить свій головний важіль впливу на Європу та інших союзників. Тепер, коли іноземні бюрократи більше не зможуть прикидатися, що Трамп – це випадковість, керівність дикуна перед Pax Americana зруйнованого назавжди. І якщо Трамп дійсно поводитиметься як диктатор, він легко може привести до фізичного розколу країни. У короткостроковій перспективі такий результат малоймовірний, оскільки результати виборів досить переконливі. Але в якомусь дивному сенсі Трамп – це дзеркало старого доброго Горбачова. Замість гласності та перебудови американці отримують тарифи та ідіотські закони, спрямовані проти трансгендерів, бо американські традиційні цінності понад усе обожнюють віктимізувати невелику групу, яка не має серйозної влади. Саме той факт, що МІД США настільки залежить від міжнародних зв'язків, робить обіцяну Трампом політику фактично самовбивчою для Сполучених Штатів. Уся ця затія найімовірніше зірветься, що призведе до необхідності знайти зовнішню загрозу для знищення. Найкраще – це стежити за спалахом насильництва, спрямованим проти зручного ворога на кшталт Ірану або навіть Венесуели. Востаннє набагато менше шансів розгорнути ядерну зброю до весни. Проте Трамп нічого не виграє від поразки України і багато втратить, тому що у Сполучених Штатів немає реальної матеріальної зацікавленості у тому, щоб Росія ставала сильнішою. Падіння Путіна не призведе до посилення Китаю, як, здається, дехто вважає. Навпаки, крах України стане для Пекіна потужним стимулом швидко залагодити справи на Тихоокеанському фронті, перш ніж розпочати боротьбу з небезпекою домінування Москви, що відроджується в Європі. Переможена Росія, навпаки, майже напевно розпадеться. І цей щасливий результат не призведе до розкидання ядерних бомб або ж затяжної громадянської війни. Натомість регіони, зосереджені у великих містах, стануть автономними від Москви, безпосередньо співпрацюючи з іноземними партнерами для підтримки стабільності. У цьому світі є можливості для багатьох олігархів. Китай і Європа будуть змушені розпочати тривалу і дуже дорогу реконструкцію своїх внутрішніх територій, яка безсумнівно принесе прибуток американським компаніям. Це допоможе Сполученим Штатам та їхнім тихоокеанським союзникам забезпечити безпеку Тайваню, а Пекін не зможе ризикувати дорогою і невизначеною війною на одному кордоні, поки на іншому панує нестабільність. Я, звісно, не очікую, що Трамп або його команда чинитимуть розумно. Мій прогноз ґрунтується на простому припущенні, що він саме та людина, яку наполегливо описують його критики. Його власні інтереси призведуть до його дій, або які або забезпечать перемогу України, або похитнуть американську міць настільки, що Європа буде змушена піти своїм шляхом. Найприємніше у вільних і чесних демократичних виборах те, що вирішальний результат посилає недвозначний сигнал. Неодноразова здатність Трампа кидати виклик загальноприйнятій думці настільки передбаченим чином свідчить про те, що усталені академічні теорії про політику влади помилкові в усіх відношеннях. Всупереч твердженням своїх первосвященців, західний світ набагато менш раціональний, ніж визнає більшість політиків, експертів і професорів. У серце проєкту закралася фатальна упередженість, і тепер він є чимось більшим, ніж релігійний орден, що відіграє роль продовження міфічного бачення стародавньої Греції та Риму. Лідери, відповідальні за управління складною хаотичною світовою системою, збилися зі шляху. Введені в оману дурні, подібні до Путіна, входять у раж, тому що бачать недоліки західної думки і розуміють, що можуть цим користатися. Досконаліша наука переможе їх, українські оператори безпілотників доводять це щодня. Насправді, ця історія дуже стара, вона добре описана у відомій книзі Томаса Куна про наукові революції, а також у таких давніх джерелах, як норвезькі Едди. Хоча процес розпаду і реорганізації болючий, він також є джерелом адаптації. На початку
ХХ століття багато в чому завдяки пожежі світових воєн, що поглинули європейський імперський порядок, почалася наукова революція, заснована на цілісному баченні науки як інструменту, а не слуги чиєїсь догми. На жаль, у західному світі та його мутованому радянському нащадкові ця система революція була значною мірою перетворена на складну машину соціального контролю, подібну до тієї, яку Джордж Орвел дотепно описав у своїй книзі «1984». Ми переживаємо останні етапи розпаду двох останніх світових імперій. Це, власне, те, що завжди означало слово «наддержава». Головна хитрість західного суспільства полягає у тому, щоб перейменувати все, що набуває негативного відтінку, і прикинутися, що це робить його принципово іншим. У довгостроковій перспективі це працює приблизно так само добре, як твердження, що ви дбаєте про права людини у той час, як Ізраїль веде свої війни, але новинні цикли змінюються протягом кількох тижнів. Тепер, коли підраховано майже всі голоси після виборів 2024 року, зрозуміло, що хоча існувало безліч найкращих варіантів, які могли б вибрати демократи. Блакитна стіна могла б утриматися і дати Гарріс 270 голосів у колегії виборників, якби не виборці, розгнівані проблемою Гази. Це питання стало для важливої частини виборчого ядра демократичної партії таким же яскравим символом бездушного лицемірства керівництва, як і нездатність повністю підтримати Україну. В основі проблеми в обох випадках лежить простий шовінізм. Ізраїль посідає більш високе місце в американській соціальній ієрархії завдяки десятиліттям інтенсивного маркетингу. Україна, з іншого боку, новіша проблема. І до того ж Путін зробив усе можливе, щоб асоціювати її з ризиком ядерного апокаліпсису. Адміністрація Байдена поводилася з Україною з неослабною жорстокістю, незважаючи на те, що останні два роки вона і багато експертів наполягали на тому, що прихильні США – це все, що рятує Україну від забуття. У результаті у війну, яка мала закінчитися дуже давно, втягнулася ще й Північна Корея, перетворивши її на воістину глобальний конфлікт. Ситуація буде погіршуватися, перш ніж вона покращиться. У Трампа, незважаючи на його риторику, немає ефективного плану і йому належить швидко виявити межі американської влади. У 2017 році йому вдавалося вдавати себе божевільного, коли засоби масової інформації твердили, що це правда і що дорослі повернуться у 2021 році, щоб усе виправити. Але Трамп зробив занадто багато продуманих раціональних кроків на шляху до Білого Дому, щоб хтось знову на це купився. Коли Трамп почне бушувати і погрожувати, реакція за замовчуванням буде такою. Доведи це, крутий хлопчик, і можливо навіть не дуже ввічливій формі. Раз за разом люди, які ратують за швидку допомогу Україні, виявляються праві. Експерти, які побоюються ескалації, помиляються. Ідентична картина спостерігається у всіх галузях прикладної науки, від пандемії до інфляції та початку глобальних війн. Занадто мало заходів, вжитих занадто пізно. Однак є і позитивний бік. Перший крок до кращої стратегії – це однозначний доказ того, що стара стратегія провалилася. Це відкриває шлях до того, щоб достатня кількість людей усвідомила помилку і створила інституції для її виправлення. Ось такі от справи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо у вас є бажання і найголовніша можливість, ми будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео. Ми, до речі, зараз збираємо на джерела безперебійного живлення, щоб ми могли робити наші ефіри незалежно від того, чи є відключення світла, чи немає. Тож, друзі, якщо ви долучитеся до нашого збору, ми будемо дуже вдячні вам.